Масові розстріли українців у Видумці розпочалися у жовтні 43-го року. Відтоді нацистами, а потім і радянською владою тут було знищено близько 3,5 тисяч людей. А на цьому місці був рів, який копали самі в'язні. Їх сюди привозили, вони копали його декілька днів. А пізніше перших 350 чоловік 15 жовтня, як я вже кажу, 43-го року, тут були розстріляні. У числі перших знищених в урочищі Видумка був і батько Лариси Колесник. Жінка пригадує, як тата, колишнього офіцера Петлюрівської армії, німці заарештували прямо у церкві. Після нетривалого ув'язнення його, як і багатьох інших, було розстріляно, а потім спалено. Запах диму від того вогню пані Лариса з жахом пам'ятає і сьогодні. Ви собі не уявляєте, що значить, коли тіло горить людське, який це запах. Отака погода була, як сьогодні примірно, така пасмурна погода була. І хмари такі низькі, і дим не піднімався, а дим так проходив над містом і держався прямо тижнями. У 2000 році міська влада вирішила створити на місці, де загинуло близько 3,5 тисяч українців, пантеон пам'яті. Поряд із монументом було заплановано побудувати каплицю на 150 прихожан. Втім, через недостатнє фінансування за 11 років вдалося лише залити фундамент. Була перенесена і труба газова, бо тут якраз на цьому місці проходила газова труба, заложені, забиті сваї, бо ми не хотіли рити тут котловани, що значно дешевше було б, тому що ми боялися, що може бути тут дійсно десь невідоме місце, де тут саме кістки. У пам'ять про розстріляних в урочищі Видумка відбувся хресний хід. Відправлено молебень, а до монументу покладено квіти. Роман Свирида, Максим Бек, інформаційна програма «День».